Ну на відео тоді вже будете як дома. Ну завоз. У день Великого Єднання нас доля завела сюди, на міст щасливого кохання. Тут місія як світ проста. Щоб парі вік у парі жить, свою сім'ї нам треба терміново під фотосесію прилить. А ви знали, ану? Чи не знали? Ви откуда? Ви налите їм шампан? Так воно вже не буде. Куди тут дитину? Та ось шампан. Тань, щоб сьогодні хтось на ту пробу. Так, ладно, ну давай. І оце тебе начало. Так, що в мене? Подождіть. Налити йому воду бери. Та не хуя воду. Все одно буде заливати. У шабі на свадьбу! Горка! Горка! Красивая моя. 379 тысяч. Свидетелям горка! А ми ще десь на вать будемо лід купити, чи будемо їхати? Та ні, ми просто чим там кучу так добре. Большое желание.